Здесь представлены художники очень широкого диапазона. Здесь очень много художников с именами, во-первых. Ну, вот взять тех же народных художников Антонюка или Рыжих и многих других. Виставка знайомить з творчістю кількох поколінь провідних художників і скульпторів, які змогли відобразити атмосферу життя 20-го століття. Роботи на різний смак. Це і відома космічна варіація Антонюка, спекотний день у горах вірменського митця Сар'яна, на картинах пейзажі різних країн та міст. Або от навпроти мене робота одеського художника Дульфана Люсьєна, с образом нашего Очакова. Он, кстати говоря, очень любил Очаков, приезжал туда часто. Сейчас его нет на территории Украины, он уехал. Но вот картина осталась его, Очаков 20 века. Також у залі можна побачити багато портретів. На полотнах і самі автори. Директор музею каже, таке розмаїття картин буде цікавим та пізнавальним для молоді. Ну, дійсно, сьогодні вже 18-й год 21-го століття, і новые поколения абсолютно, которые, для которых эта жизнь кажется, ну, наверное, какой-то такой призрачной. А вот здесь она на картинах современников и образы современников. Виставка «Художні скарби України» працюватиме протягом місяця, тож усіх поціновувачів мистецтва запрошують до музею. Ольга Бережна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.